Мої дорогі земляки, я стою зараз перед вами як кандидат від надзвичайно потужної і сильної політичної сили об'єднаної опозиції «Батьківщина». Даючи згоду балотуватись саме від цієї політичної сили, скажу відверто, я зважував. І зважував не через те, що у мене є недовіра або якісь запитання, а зважував, враховуючи ту велику вагу і ту надзвичайно велику відповідальність, яка лягає на будь-якого кандидата, який представляє таку політичну силу.